копають, полють бур'яни, садять, прибирають. Кипить робота з благоустрою шкільного подвір'я у селі Кам'янське Оноківської територіальної громади на Ужгородщині. Руня їме, бо травичка росла, будуть тіти траву і заладжувати траву. Каміння вибираємо, щоб гладше було. Долучаються активно до роботи і переселенці, що проживають у школі. Ми тут робимо все, що потрібно. Ми і прибираємо територію, і школі ми займаємось теж, допомагаємо все. І нас тут і кормлять, і все нам дають. І ми дуже раді, що такі люди нас приймають. Отношення директор, звісно, взагалі дуже замечательний чоловік. Сьогодні ми ось землю розгрібали і сіємо травку, щоб було гарно, файно, і всі радувались життю, бо життя продовжується і буде продовжуватися. І всі наші діти повинні радуватись, наслаждатися життю. Все буде дуже добре, і ми побідемо. Майже півсотні вимушених гостей наразі прихистила Кам'янецька школа, а було й 75. Іде постійна ротація людей. Хтось від'їжджає за кордон, деякі повертаються додому. Ми сьогодні запланували вирівняти тут площу, щоб засіяти гарну травичку, щоб була для діток гарна зелена зона. Нам допомагають наші переселенці. Ми були організовували суботники, вони нам теж допомагали і прибирати сміття, і підкопувати, і квіти садити. Ну, допомагають, щоб їм не було скучно, бо ми хочемо заповнити їхній простір постійно чимось, щоб вони відходили від думок тих, які, ну, що вони пережили на своїх домівках. А це важко психологічно, і ми стараємося їх трошечки розрядити. Весняно-польові роботи тут – традиційна справа, адже дбають про благоустрій школи та комфорт дітей. Але цього року під час війни якось по-особливому стараються – з ентузіазмом. Хочеться віддати ту любов нашій рідній землі, маємо до неї зараз особливі почуття, і це уособлює цілу нашу державу, яку ми зараз боронимо. І тут, де шкільне подвір'я, хочемо для діток підготувати гарні такі спортивні майданчики, площадки, де засіяти травичкою, де би діти могли повернутися вже після дистанційного навчання і побачити приємні такі дитячі атракції. У такий спосіб переключають тривожні думки на позитив і добру справу роблять, адже життя продовжується.